Ти кажеш, не було голодомору? І не було голодного села? Чи бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно вимили дотла? Як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків? Окрайці виривали з рук малечі і із торбин нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, як був і урожай, усе суспіль викачували з двору? Риби нічого не лишає. Ти кажеш, не було голодомору? То чом смерть ненависна людей забирала? Дитина у матінки їсти прохала. Матінка їсти не дала, не мала. Від голоду тихо маленьке вмирає, бо в хаті крихтини поживи немає. У неньки від розпачу серце болить, а син промовляє: я хочу ще жити. Стривай же, синочку, живи, не вмирай. Ось хліб же печеться, ще мить почекай. Син слів же матуся нехтих не почув. Очі закрив і навіки заснув. Уяві 33-й постає, незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки сниві. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду умирає. Тихо-тихо, дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, тене та розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькою довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серця з болем промовля. Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках. Та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде нехай такого більше не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тих, хто не доріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть! Померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть! Стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ж ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди
Хлібні свічка, миготіла кривді за плеча, тріпотіла добра, летіла. Там, де рідний край, де Україну голод нагай, шмагав до землі. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, оманіла. Про гірку біду, негоду волю, про чужу орду, криваву чорну вода. Стигали вже там, і тремтіли місячі коліна. Косоокої смерті чорну подірявлений плащ. Вимирало село. Потопало в сльозах Україна, і розумлене небо ковтало затушений плач. Шаленів Любомор. Лютували нові яничари, і старенька бабуся міняла ікону на сніг. Над полями святими замучені душі ячали, і Дніпро захлинувся у розпачі страчених слів. Полагкоче свіча поминальної нині молитви, і розгнузда на пам'ять малює історії світ. Тільки ті колоски життєдального виміру витвір, які завжди очима дитячими міляються. Не забути скарбі плачі, досі чути